Для мене, скажімо, явище антисемітизму, про яке вам говорили тут, про яке будуть вам говорити, як щось, що віє на історії тисячоліть, насправді дуже молоде. Тому що антисемітизм існує в сучасному світі не більш ніж 200-250 років. 250 років тому ніякого антисемітизму не було. Це треба просто усвідомити. І для того, щоб цього це усвідомити, мені доведеться вам прочитати короткий курс світової історії, яка так чи інакше, так склалася історія самого єврейського народу, з цією світовою історією співпадає, тому що це дуже давня нація. Треба зрозуміти, як взагалі організовувалося суспільство у ті щасливі часи, коли з'явилося єврейство спочатку як така, як плем'я, яке перейшло в релігійну сутність. Люди жили фактично племенами, це були племінні союзи, племінні держави, які складалися з багатьох різних племін, які між собою ніяк не сполучилися, які були абсолютно різні інтереси, різні релігії, різні форми об'єднання. І, до речі, в багатьох сучасних, скажімо, державах Африки люди продовжують так жити. Там немає цілісної політичної нації, вона тільки організовується, там немає релігійних спільнот, які б об'єднували все населення, там немає народу в нашому розумінні, там є певні племена, які живуть в одній державі, просто тому що це була колишня колонія. І вони між собою або знаходяться якесь розуміння, або вони конфліктують і знищуються одне одне. От як це було там нещодавно в Руанді. І це був той світ, в якому з'явився єврейський народ. І от досить часто говорять про те, що євреї першими прийшли до ідеї монотеїстичності. Чому так сталося? І які ідеї були і у інших народів? Звідки взявся політеїзм? А політеїзм взявся фактично з міжплемінних об'єднань. Що робила імперія, велика держава, коли вона захоплювала інше плем'я? Вона приєднувала його богів до своїх. Так відбувалося практично всю історію давнього світу, тому у давнього Риму так багато богів. Не обов'язково, щоб у народу, який був захоплений, був один бог, міг бути пантеон, могло бути кілька богів, але вони теж ставали частиною цього спочатку грецького, потім римського пантеону. І так створювалися ці державні утворення. Було ще одне відкриття, дуже важливе, яке потім зіграє вирішальну роль в історії самого єврейського народу. В той момент, коли євреї приходять до монотеїстичності, давні греки приходять до демократії. Але ця демократія дуже обмежена. Ця демократія фактично розповсюджується тільки на мешканців певних полісів, за кордоном яких не діє інститут громадянства. І це громадянство фактично неможливо отримати, воно теж обмежено фактично певним племенним містом. Але так чи інакше, це засади людської цивілізації, і потім хтось з мислителів скаже, що сучасна людська цивілізація заснована на цих двох відкриттях, на грецькому і на єврейському. Що це грецький будинок з єврейськими облаштунками, чи в іншій ситуації єврейський будинок з грецькими облаштунками. Але нічого іншого вже людство, принаймні на нашому континенті, не створює. Воно живе за цими законами. Другим відкриттям, досить важливим, яке зроблено було євреями після ідеї монотеїстичності, була ідея неприєднання. Умовно кажучи, того, що ми не приєднуємося до інших релігійних громад. Наші боги не можуть бути їхніми богами. І це досить важкий шлях, тому що весь Старий Завіт переповнений прикладами того, як певні племенні союзи вимагають від іудеїв того, щоб вони почали поважати чужих богів. От золотий тілець, ви знаєте, все це прекрасно, це є сутністю Біблії. І, звичайно, це завжди викликає гнів Бога, тобто гнів тих, хто охороняє цю традицію. Але ви можете прийти в це плем'я тільки на засадах того, що ви приймаєте його релігію. І відома версія, що коли іудеї виходили з Єгипту,
то вони вийшли не всі. А вийшли ті, хто бажав вийти. А багато хто, хто притримувався цієї ж релігії юдейської, залишився серед єгиптян і фактично згинув, тому що неможливо було поза цією громадою дотримуватися цих традицій. А разом із євреями вийшла величезна кількість людей, які не були іудеями, але змушені були ними стати. Щоб стати частиною цього племені. І звідти всі ці коліни, і звідти всі ці розбіжності, і звідти це блукання по пустелі, яке було часом приєднання однієї частини вигнанців до іншої юдейської. Так чи інакше, ось ця ідея неприєднання, вона входила в кричущу цивілізаційну суперечність і світом давнього Єгипту, і потім і світом давнього Риму. Тому що давній Рим вважав, що якщо він приєднує якусь територію, він приєднує її народ, і еліту, і її Бога. І для нього це було абсолютно нормальне явище. І тому от прекрасний приклад цього, мені здається, є в міфі Нового Заповіту, про те, як Христос виганяв торгівців з храму. А от кого, взагалі, чому була торгівля в храмі, і хто там торгував, і чим? От ви знаєте це, в принципі. В чому сутність конфлікту? Шекілі міняли, по-моєму. Це були не торгівельні лавки, це були міняльні пункти. А чому треба було міняти гроші на території Римської імперії? Чому людина з Риму, яка прибувала до Єрусалиму, мала міняти гроші? Які ходили по всій території Риму, в цьому була сила Риму. Одні і ті ж гроші, ти, значить, перетинаєш простори, і немає ні кордону, ні інших грошей. А в тому, що на грошах давнього Риму було зображене Цезаря. А за юдейськими канонами зображення Цезаря було неможливо зображувати людину на грошах. І давній Рим абсолютно спокійно вирішив, що він буде створювати свої гроші для людей. Де не буде грошей Цезаря, де буде сонце, здається, чим щось було. Я вже не пам'ятаю, що було зображено це в грошах, але там не було зображення людини. Але коли ти прибував до Єрусалиму, ти мав десь поміняти римські гроші, які жодна людина юдейської відповідальні не могла взяти в руки, на гроші, які можна було використовувати на території провінції. І за які можна було купувати щось у юдейських торгівців. А це, де були ці міняльні пункти, вони були в центрі міста, тобто там, де був храм. Храм, до речі, який теж абсолютно спокійно сприймався самими рівнянами. Тому що в центрі Єрусалиму не було храму Зевса і не було храму Афіни. Але цей бог, якого римляни не бачили, він був саме таким богом їхньої імперії, як Зевс чи Афіна, чи якісь боги інших підкорених провінцій. І саме тому для іудеїв зруйнювання храму було цивілізаційною катастрофою, а для майбутнього імператора Тіта це було усього тільки покарання Бога, який зробив злочин проти імперії. Тому що, як ви розумієте, в той час для людей, які жили оцим оцією, я б сказав, античною свідомістю, боги були ж такими живими істотами, яких можна було карати, як і люди. Саме тому там Ксеркс міг карати море, а Тіт міг карати храм. І єврейського бога, який він нікого він не бачив, але, можливо, сподівався в чому в цьому храмі побачити. Далі відбувається дивовижна перверсія історії. Євреї починають у зв'язку з цим покаранням храму і забороною жити в Єрусалимі і на інших територіях провінції все більше і більше розповсюджуватися по світу. Хоча вони і до того, як мешканці імперії жили в Римі, але це не була така велика і впливова громада. Вони починають жити все більше і більше кількості міст імперії. І серед цих іудеїв великі громади іудеїв християнського обряду, які, дякуючи полеміці між апостолом Павлом і братами Ісуса, стає
обрядом, відкритим для язичників. І таким чином світ стає єврейським. Весь світ Європи. Єврейським за сутністю. А що це означає? Що світ, який до цього моменту ділився на племена, ділиться на релігійні спільноти. І ніякого іншого світу вже більше не буває. Світ стає християнським, іудейським, потім мусульманським і таке інше. І навіть дуже далекі від монотеїстичного світу континенти переймають цей розподіл. Життя стає повністю розділеною, розділеним по релігійних кордонах. Що відбувається в цій ситуації з євреями? Ну, по-перше, вони не євреї, вони іудеї. Вони іудеї серед християн. Християни, звичайно, сприймають їх, як і будь-кого, як чужу релігійну спільноту. Але саме як релігійну спільноту. Що таке релігійна спільнота? Це герметичне утворення. І якщо ти сповідуєш певну релігію, то маєш знаходитися серед громади. Ми з вами живемо в світі, в якому ми навіть не здатні цього зрозуміти. Що таке страх перед Богом? Це, звичайно, для людей, які притримуються релігійних догм, як Максими, тобто щиро вірять в модель там Дантового пекла, це жах перед чимось абсолютно незвіданим, що буде після смерті. Але цей величезний жах перед громадою. Врешті-решт, якщо ти їж свинину сам на сам з собою, то ти можеш сподіватися, що про це ніколи не дізнається той Господь, якого ти ніколи не бачив. Але коли ти їжиш серед своєї сім'ї, де всі знають, що це найтяжчий гріх, то ти точно її ніколи навіть не спробуєш. Ти маєш вийти з цієї громади, щоб порушити релігійну догму. Так, євреї стають герметичною, по суті, громадою, але такою ж громадою, герметичною громадою стають і християни, просто набагато більшою. І одна релігійна громада, звичайно ж, сприймає будь-яку іншу, як громаду, яка не знає Бога. У християн є абсолютне нерозуміння, як можуть так жити іудеї, але вони саме так будуть ставитися до мусульман і до представників будь-яких інших релігій. Коли почнуться християнські розколи, католики будуть саме так ставитися до православних і протестантів. Старообрядці будуть саме з такими відчуттями ставитися до новообрядців. Православні будуть як до єретиків ставитися до григоріанців в Вірменії. І чим більш архаїчним є релігійна свідомість, тим більш непримиренним є таке ставлення. Якщо ви подивитеся на сучасні православні практики, ви бачите, що сучасні православні спокійно ставляться до вірменської григоріанської церкви і навіть вважають її майже православною. І багато хто з вас може вважати вірменів православною. Але якщо ви подивитеся на старообрядницькі практики, ви бачите, що вірмени григоріанці в цих практиках зображуються як найжахливіші єретики і віровідступники. Тому що те, що може бути неважливим для сучасної людини, є неймовірно важливим для тих, хто живе повністю в світі релігійних догм і не бачить світу за цими релігійними догмами. А таким був світ перших сторіч християнства. Таким був світ середньовіччя. Таким чином, ми не можемо говорити, що світ часів віри був світом антисемітизму. Світ часів віри був світом релігійної нетерпимості або терпимості, це теж відбувалося, але ця терпимість все ж таки мала на увазі, що ви живете в своєму кварталі і ні в якому разі не потрапляєте в інший. Тому що ніхто не хоче бачити вас з вашими релігійними догмами і з вашими практиками там, де точно знають, що таке істинний Бог. І так людство існувало сторіччями. Якщо ми подивимося на історію єврейського народу, ми побачимо саме в часи віри, що там були найрізноманітніші епізоди. Були епізоди абсолютно мирного співіснування з християнами і мусульманами, скажімо там, в мусульманській Іспанії. Були епізоди вигнання з католицької Іспанії, але вигнання тих, хто не бажав прийняти католицьку віру. А ті, хто бажав
ці приймали, а потім їх десятиріччями підозрювали в тому, що вони не прийняли її повністю, і що насправді вони сповідують іудейські релігійні практики, що, до речі, до певної міри було правдою для певних осіб і сімей, але не для всіх. Що дивовижно в цій ситуації, що чим менш сучасною була країна з точки зору свого світу сприйняття, тим більш спокійним було життя в ній єврейської громади. Іспанія нібито стає сучасною і в цій ситуації виганяє євреїв, тому що у іспанських католицьких королів, звичайно, є якісь економічні міркування близькі до тих, якими потім керувався Адольф Гітлер в Німеччині, що вигнання євреїв дозволить приватизувати їхню власність і якимось чином виправити справи корони. Разом із цим, в архаїчній Османській імперії султан приймає цих євреїв, вважає, що це допоможе економічній активності його країни. Але в Османській імперії люди, які є підданими султана, мусульмани, православні, іудеї, продовжують жити в своїх релігійних кварталах. А на Іберійському півострові, після реконкісти, вже починається інший цивілізаційний час, коли важко людей в цих кварталах утримати. І для того, щоб влада католицька королів була абсолютною, потрібно, щоб було абсолютно також монорелігійне населення. Це тяжіння до монорелігійного населення потім, з часом, в Європі призведе до релігійних війн, яких не будуть брати участь євреї, але будуть брати участь католики і протестанти, як це було, скажімо, у Франції. В Річі Посполиті теж достатньо анахронічний з точки зору центральної Західної Європи режим, теж абсолютно спокійно надає євреям торгівельні привілеї, сподіваючись, що вони зможуть так чи інакше підняти економічні можливості цієї нової країни, фактично. Але знову таки, за умови, що євреї живуть в своїх кварталах. Їхня громада ніяк не пов'язана з католицькою чи православною більшістю населення. Євреї в Польщі живуть не просто в кварталах, які знаходяться поруч католицьких міст, скажімо, Краківських, Казиміж. Вони будують власні міста, де буде повна гарантія, що католик не потрапить в цей жах невіри, в якому вони знаходяться. І таке інше, і таке інше. Так проходять роки, десятиріччя і сторіччя. Весь час це співжиття євреїв з християнами, воно супроводжується спробами їх хрестити. Це ще дуже гуманний шлях, коли такі пропозиції взагалі виникають. Тому що в інших стосунках, скажімо, в мусульмано-християнських, таких ідей навіть не виникає. Скажімо, головний роман сербської літератури, який вивчають у школах, Петро Петрович Нєгош, князь Чорногорії, Горський В'єнець, Гірський вінець, перекладений всіма мовами світу, геніальний, чи який там сюжет, що певна частина чорногорців приймає іслам, залишаючись при цьому чорногорцями, але це відбувається в часи, коли Чорногорія знаходиться повністю в орбіті Османської імперії. Православна спільнота не може цього витримати, що є частина людей, які зраджують віру. І тоді відбувається спецоперація, Гірський вінець, і є розповіді про цю спецоперацію, під час якої знищуються всі чорногорські мусульмани до останньої дитини. Навіть жодної дитини не залишилося потурченою, і яка ухвалили собі мусульманську віру, і з гордістю, і тріумфом, і радістю говорить автор цієї поеми. Щастя яке! Ми їх всіх вирізали вщент. А ви можете запитати, звідки югославський він? І от тоді треба визнати, що до євреїв ще гуманно ставляться, вони до чорногорців, до мусульман своїх не запитували, чи хочуть вони повернутися назад, чи ні. А у євреїв запитували. І вбивали тільки тих, хто не хотів бути християнами, або виганяли. І ми не маємо з вами бути наївними і вважати, що аж 100%
Іудеїв казали, ні, ми ніколи не станемо християнами. Історичні джерела завжди розповідають про тих, хто відмовився, тому що це єврейські історичні джерела. І завжди не згадують про тих, хто погодився. Як і завжди половина, як правило, в таких ситуаціях. І коли виганяли з Іспанії, коли виганяли з Португалії, коли гнали по німецьких містах, і коли гнали по французьких містах, коли гнали по італійських містах, і таке інше, і таке інше, і таке інше. І разом із цим відбуваються інші переходи, менш помітні. Це коли якісь бідні люди з християнського сповідання виявляються в єврейському середовищі, де є дуже простим перехід в іудаїзм жінки. Є величезна така міфологічна ідея про те, що в іудаїзм не можна перейти, що це не прозелітична релігія, що якщо чоловік хоче прийти до іудаїзму, людина хоче прийти до іудаїзму, то це величезна проблема, яку практично неможливо вирішити. Ми знаємо, що питання, значить, гіюру – це дуже важке питання для чоловіка, але не для жінки. А в іудаїзмі, на відміну від християнства, з давніх давен існує заборона нагадувати про те, що людина перейшла до іудаїзму. Це стає таємницею буквально для наступних поколінь. Це не висвітлюється, це не переповідається, це не залишається джерелом. Це просто так, ніби народилася нова людина. І рівно так, якщо ти виходиш з іудаїзму, ти помираєш. І тому кількість таких перехідів теж залишається в історії до кінця незрозуміло. Але абсолютно очевидно і те, що дякуючи таким обопільним переходам, вся ця генетика європейських народів і генетика єврейського народу давно вже залишилася умовною дуже. І що в мені може виявитися набагато більше там польської чи там української крові, ніж в антисеміті, який буде говорити, що я тебе єврея ненавиджу, а сам буде на 70% євреїв з точки зору генетичної. І саме тому це дуже умовні все речі. Це виключно момент релігійного визнання. Але тут ми підходимо до головного моменту. До моменту виникнення антисемітизму. До моменту знаходження відповіді на питання, чого ж це євреї в Європі жили і зникли під час Холокосту. Як вдалося їм фактично залишитися майже недоторканими? В цьому ж середньовічному жасі, коли були і хрестові походи, і людей взагалі нищили сотнями тисяч, і були ці криваві релігійні війни, і католики вбивали протестантів, і протестанти католиків, і воювали, і протестанти, і мусульмани православних, і був такий жах весь час, а єврейський народ тут був. Тому що це не був єврейський народ, це були єврейські релігійні громади. І от відбувається найбільш тяжкий момент в історії єврейства Європи, який здається найбільш щасливим, але є моментом істини. Велика французька революція. Рівноправність. Велика французька революція знищує ідею релігійної спільноти і виводить на перший план ідею рівноправності громадян. От ідея демократії, ця от грецька ідея, вона нарешті стає в рівень з ідеєю монотеїзму і з ідеєю релігійної громади, і більше того, перемагає ідею релігійної громади. І таким чином всі іудеї Франції отримують рівно такі ж громадянські права, як і християни Франції. Починається створення французької політичної нації. До речі, досить болісно, що робить французький революційний уряд. Він знищив французькі регіони. Те, що ніколи не заважало королям, тому що вони вважали своїх підданих просто своїми католицькими підданими, вони були готові різати гугенотів, але їм було абсолютно не мало ніякого значення, що прованці розмовляють провансальською в Британії бретонською, в Лангедоці каталанською, таке в Русільйоні каталанською в Лангедоці.
діалектом провансальською, це абсолютно нікого не обходило в давній Франції, тому що там була об'єднання католиків навколо свого доброго короля. І от якщо ти ставав гугенотом, навіть якщо ти був з Парижу і розмовляв чистою французькою мовою, тебе, звичайно, вішали. А якщо ти був якийсь бретонським селянином і розмовляв кельтською мовою, то ти був такий католицький підданий, як всі інші католицькі підданий. Не дивно, що однією з, я б сказав, центрів опору французької революції була саме Британія. Тому що її знищували, її католицьку ідентичність знищували, тому що була потрібна франкомовна політична нація. Як зараз, це сучасний світ вже починається. Французи мають бути однакові. І нам немає. Дійсно, з'являється така ідея, нова християнська ідея, що немає ні еліна, ні юдеї в християнстві. Але тепер немає ні еліна, ні юдеї у Французькій Республіці. Всі французи. А потім починаються наполеонівські бійні. І ця ідея починає оволодівати масами. Це рівноправ'я починає потроху, спочатку дуже швидко, а потім потроху ставати сутністю існування європейських народів. От теж дуже непоганий приклад – сім'я Генріха Гейне. Батько Генріха Гейне, дякуючи цьому розповсюдженню французьких революційних ідей, став великим німецьким патріотом. І коли французи стояли, окупували його рідне місто в Німеччині, він був величезним борцем з французькою окупацією, вдалим політиком, здається, там, або сенатором, або членом там, Лейб-гвардії, я не пам'ятаю точно. І разом із іншими німецькими патріотами боровся із французькою окупацією. І переміг. І що відбулося тоді, коли він переміг? Відбулася реставрація, йому нагадали, що він іудей. І вигнали його з цих всіх сенатів і всіх цих органів. Послали його далі продавати гречку. Тому що для переможців він був усього тільки іудей. Вони не визнавали громадянства. І його син Генрі Гейне, для того, щоб повернути собі те, що було в його сім'ї, оці права спочатку переходить в християнство, але це не допомагає ще в тодішній Німеччині, а потім просто переїжджає до Франції. І живе у Франції як звичайнісінький німецький емігрант. Там він німець, а у себе вдома він єврей. Дуже схожа, мені здається, ситуація для багатьох, хто усвідомлює, про що йде мова. І от ми прийшли до моменту, який є досить важливий на початок ХХ століття. Практично всюди, за винятком Російської імперії, яка залишає в Європі, яка залишається найбільш анахронічною державою тодішнього сучасного світу, де є межа осідлості, де православні піддані царя, де всі по своїх релігійних квартирах живуть, там фактично в усій Європі євреї є рівноправними громадянами своїх країн. На рівних конкурують з іншими європейцями. А 17-го року до цього доєднується і Росія, тому що це один з перших декретів уряду, тимчасового уряду після лютого 17-го року. Це знищення межі осідлості і те, що всі громадяни Російської Федерації нарешті отримують рівні права. До речі, коли я говорю про ці рівні права і про громадян, ви пам'ятаєте, що ми це все окрім жінок. Це все стосується тільки чоловіків, тому що ми продовжуємо жити в анахронічному світі. Правда? Це теж важливий момент, що ми розуміли, які взагалі цивілізаційні стрибки ми з вами робимо в 20 столітті на початку 21-го. Що Швейцарії тільки в 60-70-ті роки 20-го століття, що жінки отримують повністю по всій території країни виборчі права. А це не Саудівська Аравія. І от починається цей період рівноправної конкуренції. Період побудови європейських політичних націй. Коли всюди, де ми не подивимося, всюди в Німеччині, у Франції, у інших країнах провідних Європи, за винятком Іберійського півострова, де євреїв просто давно вже немає фактів, єврейське населення бере участь в сучасному житті. Євреї стають такими, як інші народи, незважаючи на опір
ортодоксів, тих, хто хотів би зберігти традицію і сутність релігійної громади. Ці люди борються як можуть. Прекрасний приклад тут. Чому рабін Ахман похований в Умані, хоча він з Братслава? Це важливий момент його біографії. Є дві обставини. Перша обставина, що рабі хоче лежати на тому цвинтарі, де лежать жертви Гонти і Залізняка, але це не найголовніше. А найголовніше, що Умань – це центр просвітництва. І рабі, розуміючи, що йому залишилося недовго жити, вирішує присвятити свої останні роки боротьбі з цим просвітництвом. Він приходить і бореться з тими, хто хоче читати світські книжки, хто хоче ще знати щось, окрім Тори, хто хоче знати якісь речі, які до цього часу знали тільки єретики християни. Він спалює світські книжки на центральному майдані Умані. Що можете робити? І так по всій Європі намагаються робити равини, хасидські, ортодоксальні. Горять книжки, виганяються люди з громад. Але це вже не допомагає. Євреї стають все більше і більш сучасними. І до всіх цих людей, які жили в своїх громадах і тільки іноді виходили в християнський світ, а може й не виходили, і сприймалися як щось дуже дивне, дике і незрозуміле, як Мешарім в Єрусалимі, чи як уманські хасиди, які приїздять на могилу рабі Нахмана, тому що інших євреїв не було. Раптом додаються письменники, адвокати, кінематографісти, інженери, просто врешті-решт звичайні робітники. Шахтарі, люди, які починають жити в селі і займатися агророботою, а не просто живуть там, як там громада релігійна, як це було раніше на європейських землях. Тобто люди, які нічим не відрізняються від своїх християнських співвітчизників і навіть конкурують з ними. Не навіть, а просто конкурують з ними як з усіма іншими. Не відчуваючи себе частиною якоїсь громади, тому що цей єврейський робітник десь в Польщі, він може їсти той самий бутерброд із шинкою, який їсть його християнський товариш. І так з'являються єврейські партії, які виступають за асиміляцію чи за права євреїв в тій країні, де вони живуть. Так починає торжествувати бунт. Звичайно, все це відбувається з певного моменту конкуренції з сіоністськими ідеями, але вони в Європі аж ніяк не є превалюючим. Головною є ідея ось цього єврейського нормального життя на батьківщині. А під батьківщиною розуміється Франція, Німеччина, Польща. І коли Вейцман, майбутній перший президент Ізраїлю, приїздить до німецьких євреїв на початку 20-го століття, говорить з ними про приїзд до Палестини, вони кажуть йому, що вони німці іудейського віросповідання. І це правда, бо вони частина німецької політичної нації. Так, принаймні, вважають вони. Але виявляється, що так не вважають їхні співвітчизники. Сутність трагедії відбувається в тому, що євреї, європейські народи пройшли випробування релігійним співжиттям, але не змогли пройти випробування рівноправ'я. На 1933 рік, початок гітлерівського фашизму, націонал-соціалізм, я так сказав, євреї просто звичайний європейський народ і частина політичних націй в тих країнах, де вони склалися. Ніяких сумнівів це, немов би, не викликає ані у їхніх співвітчизників, ані у них самих, навіть у фашистській Італії. Єврейська громада – це частина сучасного світу. І Муссоліні відправляє найбільш відомим представникам членські квитки фашистської партії просто додому. Щоб ще раз підкреслити, що він не розділяє своїх співгромадян по віросповіданню. А тільки по політичним поглядам. Він воює з комуністами чи соціалістами, але не з іудеями, католиками чи протестантами в Італії. Оце виявляється міфологією. Як тільки з'являється можливість позбутися цього, повернутися до старої схеми, вона відразу торжествує. Виявляється, що ніхто не бажає конкурувати. І всі зрозуміли небезпеку такої конкуренції і такого співжиття. І так євреї, як європейський народ, просто зникають з європейської політичної карти буквально за 12 років. А по суті за 6. За роки Другої світової війни. І більше євреїв, як європейського народу, вже не існує. Їх просто фізично знищують або виганяють там, де це ще
можна зробити. Останнє таке вигнання великої громади відбулося в Польщі в 68-му році, здається. Ці польські євреї, які ще залишилися після Холокосту, були вигнані рішенням керівництва Польської об'єднаної робітничої партії або просто примушені до імміграції. І про це просто варто замислитись. Коли Бен-Гуріон приїздить в 1945 році на черговий сіоністський конгрес, який тоді відбувається, мені здається, в Сполучених Штатах, він дивується тому, як змінився склад делегацій. Завжди їх було дві третини європейського єврейства, невелика частина громади з Палестини і невелика частина з Сполучених Штатів. Цього разу він бачить, що половина делегацій американці, половина делегацій з Палестини і ніяких європейських євреїв більше немає, і, звичайно, більше ніколи не буде. З'являються два центри розвитку світового єврейства – Сполучені Штати і Ізраїль. І це теж той цивілізаційний висновок, який можна було зробити з моменту, коли євреї жили у сучасній Європі, у Європі знань. Ця Європа знань, гуманістична Європа, яка стала Європою громадян, виявилася Європою не для євреїв. А тобто не для чужих. Виявилося, що вона все ж таки залишається християнською Європою, що вона може бути тільки Європою для власних громадян, тобто для громадян своєї релігії. Зараз, до речі, те, що ми сьогодні спостерігаємо в європейській мігрантській кризі, оці всі реакції, Європа знову проходить випробовування на те, чи зможе вона стати справжнім сучасним континентом. Чи зможе вона адаптувати мусульман так, як вона не могла адаптувати євреїв. Якщо зможе, то як сучасний континент відбудеться. Якщо не зможе, то, звичайно, знову поринує середньовіччя. Ось в чому парадокс нашої нинішньої ситуації. Тепер, якщо поговорити, що було тут, на цих землях, і що було тут з антисемітизмом? І я вам скажу, що це теж була релігійна боротьба до певного моменту, причому релігійна боротьба і релігійне протистояння, чи релігійне співжиття, яке затягнулося набагато довше, ніж було. Будь-який єврейський історик вам скаже, що Хмельниччина була одним з найтяжчих епізодів в історії єврейського народу, коли фактично всі особи іудейського віросповідання, які зустрічалися на шляху війська гетьмана, були знищені. Залишилися в живих фактично тільки ті, кому вдалося піти разом із військом іншого українського гетьмана, але того, який служив в Польщі, гетьмана Вишневецького, який міфологічно став одним з найбільших катів українського народу і найбільшим рятівником єврейського. Це такий історичний парадокс. Але варто пам'ятати таку річ, досить важливу, що це знову таке було протистояння релігійного, а не національного характеру. Військо гетьмана Хмельницького не знищувало тільки іудеїв. Воно знищувало католиків. І більшу ненависть, найбільшу ненависть воно мало до греко-католиків. І всі греко-католицьких священників воно зустрічало на своєму шляху уніатів, радників православ'я, жахливих злочинців. Вони всіх знищили, яких кого змогли. На шляху гетьмана не залишалося ніяких греко-католиків, бо більшого гріха для православного, ніж унія, не було. І, до речі, рішення гетьмана про приєднання до Московського царства, яке зараз нам здається політичною помилкою, і одним з маневрів, який чомусь, на відміну від інших маневрів, все ж таки вдався, було продиктовано логікою релігійної єдності, яка тоді сприймалася зовсім інакше, ніж зараз. Там дійсно жили православні. Вони дійсно могли врятувати від тих, хто намагався перевести православних в унію або зробити їх католиками. І дійсно іудеї в Московському царстві були такими, що їх ніхто не сприймав, як людей, з якими можна було співіснувати. Московські царі ще довго будуть казати, що їм не потрібний ніякий прибуток від осіб іудейського віросповідання. Це ще будуть казати дочки Петра І, а що вже казати на час, коли Богдан Хмельницький ухвалював рішення про єдність з Московським царем. Так що це теж не можна назвати антисемітизмом. Можливо, з точки зору єврейського народу, це було саме його знищення. Тому що ми розуміємо, що якщо єврейський історик описує цю катастрофу, йому абсолютно не є важливим, що поруч вбивають
католицьку жінку або греко-католицького священника, але якщо ми подивимося на вірші Шевченка, там він точно описує це саме як катастрофу такого типу. Нам навіть не потрібні історичні свідчення, нам достатньо почитати гайдамаків, які є абсолютно точним виразом цього духу опору, щоб зрозуміти, чим цей дух опору керувався і на кого він був спрямований. І євреї там навіть не є центром цієї ненависті. Вони так походу, тому що ясно, що вони не можуть бути центром, тому що вони не тримаються в руках зброю. А всі інші тримаються. Готові вбивати, готові опиратися і готові знищувати православних. Навіть селян, навіть мирне населення, як це робили війська польських гетьманів. У тому числі і гетьмана Вишневецького. І тому виникають такі історичні парадокси, тому що в єврейській національній історії гетьман Вишневецький – це людина, яка абсолютно, звичайно, не співчуває ніяким євреїв, але він рятує підданих імперії будь-якого віросповідання. І карає тих підданих імперії, які підняли руку на Річ Посполиту і на її короля. Це абсолютно логічно в його світосприйнятті. Світосприйнятті, до речі, православної людини. Треба теж про це пам'ятати. Конфлікт, який врешті-решт теж примушує робити вибір, тому що вже діти гетьмана Вишневецького будуть католиками, і його син буде королем Польщі, католиком. І це важливий момент, як це розвивається на території Річі Посполитої. Згодом українські землі стають частиною Московського князівства. Тепер виникає таке питання і Московського царства. Чи є тут євреї на цей момент? Ну, очевидно, що ні. Тому що експеримент гетьмана Хмельницького, він вдався. Єврейського населення тут немає. Але воно повертається після розділів Польщі, коли і інші польські землі стають частиною Російської імперії. І межою осідлості, тобто місця, де може жити єврейське населення, стає практично вся територія колишньої Річі Посполитої. Україна, Білорусія, Литва і те, що зараз вважається Росією, але було великим князівством литовським. Я маю на увазі Смоленську область, тому що не випадкова абсолютна резиденція Любавичського Реви буде на території Смоленської області. Як це? В Росії Любавичські Реви і Хасидські Руки. Тому що це умовна Росія, це велике князівство, там, де євреї жили завжди. І це було частиною межосідності Російської імперії. І от в цій ситуації сюди приходять євреї. Але тепер подумаємо з вами, які. Чи українські це євреї? Українських євреїв, а що таке українські євреї на той час? Ну, це взагалі дуже умовні поняття. Але як німецькі євреї там пов'язані, вони там знали німецьку мову, вони уявляли собі більш-менш там традиції і манери народу поруч, з яким вони жили поруч, я підкреслюю, і тому могли там в новітній час ставати частиною його політично. Так цих українських євреїв тут просто фізично немає, вони винищені. Приходять польські євреї, по суті. Приходять польські євреї на територію, де панує Російська імперія. І де знову-таки є мішанина польського, українського населення, частково російського в великих містах. Ці євреї живуть герметично, вони живуть в цій межі осідлості. Вони знають, що вони живуть поруч з руським народом. Тому що що таке руський народ з точки зору держави, де вони знаходяться? Це великороси, малороси і білоруси. Ми один народ, кажучи сучасної мови Володимира Володимировича Путіна. Це офіційна ідеологія Російської імперії. Це можна прочитати в будь-якому підручнику. Якщо ви виходите з релігійної школи в час просвітництва і хочете піти до світської школи Російської імперії, то перша книжка, яку ви читаєте, вона саме про те, що в Російській імперії найбільша нація – це русські, і вони православні.
А русські – це великороси, малороси і білоруси. Звідки євреям взагалі знати про те, що існують українці, з якими вони практично тільки от познайомилися, навіть їхні дідусі і бабусі серед цих людей не жили, бо вони жили на територіях, які були здебільшого польськими. Так, по суті, створюється це життя, яке я дійсно вважаю феноменальним. Чи я свого часу дуже давно, мені здається, це був 91-й рік чи 92-й, я написав в журналі «Сучасність» таку статтю під назвою, що український єврей – це як рідкісний птах. І там я говорив, що от подивіться, що таке польський єврей сучасний? Це людина, яка володіє польською мовою, вона може бути юдеєм за віросповіданням, але вона знає польську мову, вона є частиною польського культурного світу, вона знає польську історію, вона може бути більшим поляком, ніж самі поляки, навіть будучи євреєм. Тут відома історія про видатного польського письменника Густава Херлінг-Грудзінського, який перший в польській, взагалі, світовій літературі написав про ГУЛАГ, тому що він був його в'язнем, як польський військовополонений. І він молодою людиною, там, 39-го року, коли в Польщі всі були впевнені, що Польща виграє у Німеччини, і найкращий друг Херлінг-Грудзінського, його, можна сказати, вчитель в літературі, в публіцистиці, сказав йому, що Польща програє, що вона не може виграти, що польської держави немає сил, польської армії немає можливостей, у польського народу живе в ілюзії дуже небезпечно. І Херлінг-Грудзінський не завжди перестав розмовляти з цією людиною. Але ця людина була етнічним поляком, а сам Херлінг-Грудзінський був етнічним євреєм, юдеєм за віросповіданням. Польсь став цією католиком. Це треба просто розуміти. Він був поляком всією душею. Тільки деякі з цих людей під час Холокосту згадували про своє єврейське походження. Як там Юліан Тувінг, скажу. І оце були люди, які можна було вважати польськими євреями. Вони завжди залишалися польськими євреями, де вони не знаходилися. А євреї України були здебільшого якими? Російськомовними. Як і самі українці, які намагалися тут зробити певну кар'єру, здебільшого. Після Першої світової війни починається переміщення в великі міста, з містечок, людей, які там намагаються якось вижити, тому що в цих маленьких містечках і в селах вже нема чого особливо робити, йде повний розпад усього, як ви розумієте, після Першої світової війни. І це єврейське населення, воно отак, як, умовно кажучи, починало конкурувати за місце під сонцем єврейське населення Європи, воно так починає конкурувати єврейське населення Російської імперії. Виявляється, що найбільш очевидна мова успіху тут російська. Виявляється, що життя тут російськомовне. Виявляється, що Україна – це така штучна держава, яка створена більшовиками просто, щоб якось знизити напругу після громадянської війни, після знищення Української Народної Республіки. Той момент пошуку співіснування, який існує, був політичного співіснування, який був 1918-1920 років, він практично забутий, тому що його учасники винищені. В Центральній Раді в 17-му році українські партії сусідять з єврейськими і російськими. Єврейські партії тільки починають шукати свій шлях до розуміння з українцями. Коли пропонується універсал про незалежність Української Народної Республіки, більшість українських партій, звичайно, голосують за, російські партії голосують проти, а єврейські партії утримуються. І таким чином проходить універсал, як ви розумієте. Це теж важливий момент. Але євреї ще точно не знають, чи це етнічний, чи державний проєкт. Вони не бажають сваритися з цим проєктом, але не знають, чи можна його підтримати. Все це відбувається на тлі оцього всього релігійного протистояння, яке ще продовжується по суті. На тлі майбутніх погромів, коли з одного боку є міністр по єврейських справах в уряді
ОНР, з іншого боку, є абсолютно хаотична ситуація, яка не гарантує безпеки жодного мешканця єврейського містечка. Тому що це беззбройна територія, через яку проходять озброєні армії всіх учасників цих конфліктів. Але всі головні політичні учасники цих всіх подій, вони винищені більшовиками. Або позбавлені можливості взяти участь у політичному житті. І так, з 20-го року бачимо вже зовсім інше це радянське життя. Єдиним особливим моментом цього життя є культивація ідишиської культури. Тобто євреї, що можуть зробити такий вибір тут, в Україні, вони можуть бути, умовно кажучи, російськомовними, якщо вони хочуть йти в велике життя, яке дає їм перспективу. І вони можуть бути ідишомовними, якщо вони хочуть якось зберегти свої національні, вже не релігійні, тому що релігійні тут нічого зберегти неможливо, а національні традиції. Де в цьому виборі місце українського? Його майже немає. Українське зберігається тільки в маленьких територіях, містечках самої України, на невеликих містах. І як це не дивно звучить, дуже часто є антитезою власного національного. Моя бабуся і її старші сестри ще закінчували єврейські школи на Черкащині. А їхня молодша сестра вже українську школу. Вчилася вже в українській школі перед війною. Тому що єврейські школи були під час українізації перетворені на українські, а тут, в Києві, чи там Харкові, чи в Катеринославі, звичайно, ці єврейські школи ставали російськими. Звідки в такій ситуації було взятися українському єврейству, абсолютно незрозуміло, тому що, повторюю, в цій ситуації заляканого, я б сказав, загалом населення, яке жило в імперії, вважало імперію своєю батьківщиною все більше і більше, вона вступила в нашу родину Совєтський Союз. Євреям було навіть легше це сказати, ніж українцям чи білорусам. Тому що ця рятівна формула створювала для них певні перспективи. Після Другої світової війни ситуація ще погіршилася. Тому що кінець Другої світової війни це початок такого, я б сказав, жорсткого створення спільноти радянських людей, якого не було до війни. До війни Радянський Союз – це ще країна, яка під гаслом класової боротьби готова зберегти національні і мовні відмінності. Просто, щоб знову-таки згасити те полум'я, яке знялося 17-го року, яке було полум'ям ще й національно-визвольної боротьби. Після перемоги Другої світової війни це вже не потрібно. До речі, Радянський Союз після 45-го року нагадує Францію часів Великої Французької революції. А може навіть Францію Наполеона, просто в ролі Наполеона Сталіна, який намагається знищити все, створюючи цих радянських людей. Причому ясно, що ці радянські люди – це синонім російсько-культурних людей. Все це створюється під маркою російської культури. Майже одночасно тут, в Україні, таврують Сосюру за вірш «Любіть Україну». Головним його критиком є Ілля Стивун, такий комуністичний критик єврейського походження, брат відомого українського поета Абрама Кецнельсона. А наступного року за космополітизм виключаються спілки письменника самого Стивуна. І тут відбувається набагато більш жахливі події, коли фактично повністю знищується єврейська література на ідиш фізично, розстрілюються найбільші її представники, найбільші авторитети, які ще мали якийсь реальний вплив на свідомість єврейського народу, такі як Соломон Міхолос, або гинуться, або репресуються. Все, що пов'язувало євреїв не тільки України, але й усього Радянського Союзу з їхньою культурою, просто зникає. Фізично зникає. Треба пам'ятати, що коли ми говоримо з цього Радянського Союзу, все ж таки всі ці люди були звідси. Вони були українськими євреями.
ніякими іншими. Звичайно, когось розстрілюють чи знищують в Біробіджані, когось в Москві, когось де, але корені цих, більшості цих людей, 90%, там, Льва Квитка, Давіда Бергельсона, Іцека Фефера, це все люди, які мають українські корені. Тому що вся ця ідишиська культура, вона є культурою традиції Шоломалейхіма, вона є культурою звідси, а не з якихось інших територій, тому що просто інших територій не було. І так євреї України остаточно стають радянськими людьми. І демократично те ж саме відбувається в цей час з українцями. Тому що вже більше ніяких українізацій. Вже реальна боротьба з українським націоналізмом в лапках, коли під українським націоналізмом просто вважається просто звичайна романтична закоханість в Україну, яку там виявляється Сюром, вже є злочином. Людина має бути радянською, українська мова і література мають виконувати виключно декоративний характер, як і мова і культура всіх інших народів Радянського Союзу. І не можна перейти через ці червоні лінії. Будь-який навіть обережний перехід карається, причому тут, в Україні, ви знаєте, карається більше, ніж в Москві. Не дивно, що Довженко помирає в Москві, і не дивно, що якісь найбільш сміливі прояви української культури потрібно якось ретранслювати через Росію, перекладаючи там їх російською мовою, потім друкуючи тут. Фактично, і українська культура, література з цього часу остаточно, я скажу, що це почалося з моменту окупації українських земель 20-го року, після знищення Української Народної Республіки, але після Другої світової війни остаточно існує в рамках етнічного проєкту, майже герметично, куди дуже важко потрапити чужинцю, етнічному чужинцю. Це ще можливо, але це ж так на нього дивиться з певною підозрою, він не свій. Тому що все зводиться до цього етнічного опору. А євреям цього етнічного опору не залишається особливо, тому що в них немає мовного компоненту, їх позбавляють мови. Іврит заборонений, ідиш знищений. Я пам'ятаю, що коли я намагався вчити ідиш в шкільні роки, то не було навіть підручників. Я вирізав з журналу «Савічий Хаймленд», який дозволили тоді випускати, сторіночку з журналу, це щомісяця був урок, і потім її кудись переписував. Я думаю, що це жодна мова в світі взагалі не заслуговувала такого дивовижного підручника. А сам підручник зидиш був виданий вже в роки перебудови, коли він нікому вже не був потрібний, чесно кажучи, давайте будемо відвертими, тому що вже можна було вчити іврит. І це теж багато про що свідчить в цій ситуації. Так що ми маємо одних радянських людей, які живуть в рамках етнічного опору, і інших радянських людей, які взагалі знаходяться в стані, коли вони розуміють, що їм краще з цієї країни поїхати з Радянського Союзу, не завжди можуть це зробити. Якщо вони звідси не їдуть, вони просто живуть по імперських законах або во власному герметично-національному середовищі. Це середовище між собою майже не перетинається. Починається 1991 рік, українська незалежність. Здавалося б, що ці групи мають зустрітися. Але знову відбувається дивовижна річ. Незалежна Україна продовжує бути перейменованою Радянською Республікою, в якій українці знову змушені захищатися за допомогою того ж етнічного проєкту ОПОР, по суті. А у євреїв в цей час велика алія, вони просто масово виїжджають з Радянського Союзу. І от в цій темряві обидві, скажімо так, національні групи доживають до Майдану 2013-2014 року, який для мене є переломним моментом в історії обох груп, тому що вони врешті-решт стають народом, стають політичною нацією. Саме в цей момент. І це ще питання, як вони використають цей шанс. Ми тільки зараз, практично 2 роки,
тільки пройшло. В історії це просто мить, але це шанс. Тому що ми бачимо, що Майдан ставить крапку на етнічному проєкті. З'являється справжня Україна як держава, яку готовий захищати кожен її громадянин. Українські євреї, які приходять на Майдан, називають себе українцями. Це відбувається вперше в історії. Вперше в українській і вперше в єврейській історії. Якісь євреї можуть сказати, що вони українці, і заспівати свій гімн. Хоча євреї називають себе французами вже 200 років. І німцями 150. І поляками 100. І можуть при цьому ходити в синагогу. А тут це відбувається щось дивовижне, і ще не з'явився жодний єврей, який міг би назвати себе русським в Росії. Росіянином – да, но русським – ніколи. І щоб ви розуміли, що це величезна відмінність того, що відбувається між цими двома цивілізаціями зараз. І от тут виникає питання, а що відбувається на цьому тлі з українським антисемітизмом? А український антисемітизм завжди має кілька боків в усю цю епоху. По-перше, він має релігійний характер. Але ми про це вже говорили досить довго. В сучасності, коли релігія перестає бути центром життя людей, він має відразу кілька сторін. По-перше, він має побутовий характер, характер побутової конкуренції. Тому що це в будь-якому разі зустріч селянства і з ремісництвом. Дві національні групи займають певні ніші. В той час, як інші народи живуть сучасним життям на території цієї ж імперії. Тобто це росіяни і поляки. Вони аристократія, вони начальство. Українцям залишається село. Євреям залишається дрібне ремісництво. Селяни і дрібний ремісник ніколи не друзі, тому що один купує щось іншого. Так виникає цей вічний побутовий конфлікт, який може закінчитися тільки, коли обидві нації стають сучасними і починають реальну конкуренцію. І це теж фактично ця реальна конкуренція відбувається тільки останні там десятиріччя, але знову таки в радянських умовах, про яку реальну конкуренцію була б мова. Друга частина цього антисемітизму – це політичний антисемітизм радянської суті, тому що релігійне несприйняття майже відразу, коли воно закінчується, тому що релігійна Російська імперія закінчується 17-го року, і майже відразу, десь в 27-му році, ну, можливо, там трішки пізніше, принаймні вже за Сталіна, починається офіційний радянський антисемітизм, який після Другої світової війни набуває таких диких рис дискримінації і повернення до процентних норм, які були в Російській імперії. І це накладається на етнічний опір. Тому що не мов би цей радянський антисемітизм, якщо ми сприймаємо українців як етнічний проєкт, який не хоче зникнути, допомагає цьому етнічному опору. Хай у нас тут буде українська школа математики, українська школа фізики, умовно кажучи, українські кадри, тому що вони і так все заполонили, і вони це не обов'язково тільки євреї, це ті інші, які сюди до нас прийшли. І якщо вони нам допомагають цією дискримінацією, ми будемо тільки раді. Тому що інакше вони займуть все. І не буде українського слова, українських людей, взагалі України. Так тут з цим етнічним проєктом співпадає політичний антисемітизм. Коли політичний радянський антисемітизм закінчується, і не мов би Україна стає державою, лояльною до всіх своїх громадян, вона все ж таки не стає українською. І це ми з вами всі прекрасно розуміємо. І тоді етнічний проєкт ще продовжує вибудовувати всі свої форми несприйняття чужого, тому що він захищається. І у нас завжди з вами є небезпека, що як тільки політичний український проєкт, ось Україна як сучасна європейська демократична держава для всіх, хто вважає себе українцями, якщо цей проєкт зазнає поразки, то відразу ж на перший план виходить етнічний проєкт опор порятунку народу. А він завжди сусідить ксенофобію.
А значить, з антисемітизмом, а антисемітизм тут не обов'язково має на увазі присутність євреїв, що євреїв немає, ми їх вигадаємо. Це відбувається в усіх європейських країнах, там, де потрібно захиститися від якоїсь небезпеки етнічним проєктом або етноцентричним проєктом. Тому що це завжди захист від цього чужого. І ви знаєте, там, що в Польщі ви євреїв з днем з вогнем вже не знайдете. І в, я от, пам'ятаю, що я в останній день Майдану, в мене є такий спогад, що я був запрошений до єврейського театру в Варшаві українською актрисою, яка мене запрошувала туди як українця, а не як єврея, тому що вона взагалі українка. Там грають українські актори в єврейському театрі Майдан, в Варшаві. От. Тому що вони краще можуть зіграти вже ці єврейські сцени, ніж поляки, які вже давно забули, як ці євреї виглядаються. Самих євреїв немає. Але якщо ви почитаєте польську пресу, то клерикально антисемітично, ви дізнаєтеся, що євреї взагалі мільйони, і вони вже тут. І Квасневський був євреєм, і папа був євреєм, і всі були євреєм, і цей єврей, і той єврей. І якщо ви захочете знайти єврея, ви завжди знайдете їх у польській еліті. Це завжди будуть якісь цікаві випадки, як випадок колишнього міністра закордонних справ Польщі Браніслава Геремика, який, знаєте, він з мамою був врятований з Варшавського гетто. І їх врятував якийсь поляк, який їх поселив в себе вдома і видав за свою дружину і свого сина. А батько Геремика загинув в гетто. А старший брат встиг виїхати з Польщі там в Америку. І ця людина потім просто після війни сприйняла цю врятовану сім'ю як свою. І вона справді, вони справді одружилися, і Геремик виріс в цьому католицькому середовищі католиком. Ну, тобто, фактично вони міф перенесли в життя. Старший брат Геремика залишився юдеєм і американцем, а сам Геремик став поляком і католиком. Я чого раз вказую. Тобто, я не думаю, що він взагалі пам'ятав про своє... Тобто, що значить пам'ятав? Він міг пам'ятати про своє єврейське походження, я був поляком. Як, скажімо, коли покійний вже міністр закордонних справ Польщі, теж його колега, який був тут врятований братами Шептицькими в монастирі під Львовом, і теж був хрещений в католицтві, Абрам Даніль Ротвіль. І теж, чого я сказав, він живий, на щастя. Він живий і здоровий, де це Геремик покійний. От, і теж виліз католиком, і скільки я не зустрічався з Ротвельдом чи Геремиком і шукав на щось єврейське, я ніяк не міг... Ну, вони поляки. Але якщо ви розкажете це польському антисеміту, вони скажуть, ну от, вони. І те ж саме, от, подивіться на президента Порошенка, знаєте, яке його справжнє прізвище, і відсунікаєте, взагалі вони всі євреї, і в той час, якщо там потрібно захищати Дніпропетровську область, це добре, а що потрібно, щоб наш етнічний проєкт пояснював наші проблеми, то це погано. І тому, насправді, найкращі ліки від будь-якого антисемітизму і будь-якої ксенофобії – це сучасність, що серйозно. Сучасне суспільство – це суспільство толерантне, яке не знає релігійних кордонів, яке не знає національних кордонів, мовних кордонів, яке сприймає відмінність як перевагу. Саме тому ми тут, в цій країні, чи в Росії, до мігрантської кризи в Європі ставляться з набагато більшим жахом, ніж в самій Європі. Ой, вони туди, Боже, вони туди прийшли. Вони навіть не усвідомлюють, наскільки є різноманітною сама Європа, і наскільки їй за там, останні 500 років довелося вирішувати таких проблем. По-різному вирішувати. Але в будь-якому разі це був шлях вперед, а не назад. Київ чи інші українські міста, чи там Варшава, чи інші польські міста, це залишаються
останні, я б сказав, такі форпости одноманітності на вулицях, якої ви вже ніколи не побачите в Європі. Але теж для багатьох людей, які живуть тут, це якась перевага. Чи насправді це недолік? Тому що така одноманітність, вона примушує думати, що ви не можете розвиватися і конкурувати з іншими. Тому що якщо у вас є різні люди, у вас є більше шансів, що серед них вигулькне той, хто більш талановитий, хто зробить вам відкриття, хто буде більш активний в вашому житті, хто зможе. Так чи інакше, в цій різноманітності конкуренції рух. І це теж те, що Україні доведеться пережити під час своєї подорожі в сучасність, і те, що обіцяє їй якесь цікаве майбутнє. І я не буду вам говорити, що у зв'язку з цим зникне антисемітизм. Антисемітизм – це така чудова річ, яка не зникає ніколи, тому що вона має, як будь-яка ксенофобія, медичний характер. Якщо вам потрібно зрозуміти, чому у вас такі недоліки, ви маєте або знайти їх в собі, щоб набагато пробувати, або знайти їх в якомусь іншому, що набагато легше зробити в чужій людині, або людині чужої релігії, або в людині з якимось іншим носом, чи таке інше, таке інше. Те, що антисеміти будуть завжди. Як ксенофоби будуть завжди? Хто завгодно буде завжди? Будуть завжди люди, які будуть з пересторогою ставитися до прав жінок? І мені здається, що в нашому суспільстві це теж набагато з більшими складнощами йде, ніж в будь-яких інших. Будуть завжди гомофоби. Бо проблема не в цьому. Проблема завжди в тому, як ці категорії людей впливають на суспільство. Тому що хворі не мають впливати на здорових. В суспільстві середньовічному жили діти. Тому що ви прекрасно розумієте, що людина, яка щиро вірить, що вона помре і потрапить в чани з смолою, вона дитина по своїй свідомості. Ми з вами сприймаємо релігійні догми як алюзії, як образи. Але ніхто з нас, навіть найбільш віруюча людина, не уявляє собі картину раю, як якесь місце, де вона буде їсти яблука і сидіти в якійсь ванні з пахощами, і не уявляє собі пекло справді, як якусь таку турецьку лазню. Із чортами і рогами. Ми прекрасно знаємо, що це фантастичні картини. Для наших прапрапрадідів і прабабусь, ну не для наших, для християнських, звичайно, тому що в юдаїзмі цього немає, як такої догми. Це були реальні картини, якими вони жили. І тому ця дитяча свідомість, людство дорослішало. І йому не дуже це вдавалося, тому що те людство, яке ми отримали в часи комунізму, тобто цей перехід від релігійних міфів до комуністичних, воно теж було дуже дитячим. Віра в те, що завтра ви будете жити в суспільстві, де немає грошей, і вам все будуть просто давати в магазинах все, чого вам захочеться, але ви не знали, чого вам хочеться, тому що ви бачили тільки один вид сиру, один вид ковбаси і один костюм, і вважали, що комуніст це воно і є, просто коли це дають безплатно. Це теж до певної міри дитяча свідомість. І ми розуміємо, що багато хто і живе. Чому? Ці наші проблеми, що наше суспільство ще підлітко. Але в дорослих суспільствах, в суспільствах відповідальних, разом із цим зникає ось це сприйняття людини через призму того, які в неї очі, які в неї ніс, які в неї релігійні традиції, яке в неї особисте життя і таке інше. Ти займаєш людину як людину. Знову таки, ми повертаємося до того, що цивілізація – це вічне змагання давніх євреїв і давніх греків. І гуманізм, одні частини якого ми бачимо в грецькій філософії, а інші в юдаїзмі, вони перейшли в християнство, де було вже чітко сказано, що немає ні еліна, ні юдеї, він рано чи пізно переможе, принаймні на нашому континенті. Дякую.